Всім привіт! Сьогодні у нас огляд банкноти 1918 року, 250 карбованців. Такі банкноти випускались після розпаду Російської імперії, коли український народ отримав незалежність після довгих років поневолення. В 1917 році була створена Українська Народна Республіка, а в січні 1918 року Київ було захоплено радянськими військами. Наслідком захоплення були масові розстріли населення та грабежі. Напад більшовиків змусив уряд Української Народної Республіки розпочати переговори з Німеччиною та Австро-Угорщиною, які завершились підписанням мирного договору між цими країнами та УНР. Більшовики перебували в Києві близько 3 тижнів. З допомогою Німеччини вдалося вигнати їх з Києва, але за цей час вони встигли пограбувати місто, вивезти золото з банків. Деякий час в Києві перебувала німецька влада. І під час державного перевороту 29 квітня 1918 року влада перейшла до гетьмана Павла Скоропадського і утворилась українська держава. В українській державі основною валютою були прийняті карбованці. Але також ходили й гривні. Обмінювались вони 1 гривня на 2 карбованці. Про гривні тих часів я вже розповідав, посилання з'явиться десь тут. Банкнота 250 карбованців з лицевої сторони в центрі має герб – тризуб. Вгорі напис «Українська держава», знак державної скарбниці. Ліворуч і праворуч від тризуба напис номіналу – 250. Під гербом серійний номер банкноти і напис «Директор державної скарбниці» та підпис. Внизу рік 1918. Загальний малюнок по всій банкноті виконаний в стилізованому рослинному орнаменті. На оберті банкноти теж рослинний орнамент з ягід та листя. Вгорі напис «Знак державної скарбниці», а внизу написи «250 карбованців» та нижче ходить на рівні з кредитовими білетами. Ліворуч – зображення тризубу. Праворуч – напис «За фальшування карається по закону». По кутах – напис номіналу «250». Також банкнота має водяний знак по всій поверхні. Мені подобаються банкноти тих часів. Вони мають свою історію, яка розповідає нам про створення української державності. Напишіть, чи цікаві вам такі банкноти, чи маєте в своїй колекції подібні, було б цікаво дізнатися. На цьому все, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.